Коли ми побачили ситуацію на Харківщині, в Харкові, то одразу зібралися депутатськими фракціями, обговорили спроможність нашого бюджету і самі запропонували допомогу. І я дуже вдячний, що така співпраця всі, кожен по своєму напрямку. Я з свого боку зв'язався з мером Харкова Ігорем Терехов та командувачем оперативно-тактичного угруповання військ Харкова Михайлом Драпатовим, щоб запропонувати допомогу від Одеської територіальної громади. Нам були отримані заявки від військових, які узгоджені з бригадним генералом. Загальна сума майже 36 мільйонів гривень. Сьогодні Одеса фактично стала флагманом для таких горизонтальних муніципальних зв'язків. Саме такі зв'язки, саме ваш досвід ми могли започаткувати на рівні громад Харківської області і, відповідно, Одеської області, Одеського району. На наступному тижні у нас буде делегація поважна на чолі з головою Харківської обласної ради, головами найбільш постраждалих громад, для того, щоб ми могли той добрий початок, який сьогодні робите ви, те горизонтальне міжмуніципальне співробітництво продовжувати на іншому рівні, в тому числі на рівні інших громад. Я кожного дня знаходжусь у комунікації з командувачами Збройними силами України, з військовими, які боронять нашу землю, і чудово розумію, які потреби є сьогодні. І ми теж виділяємо кожного дня, підкреслюю, кожного дня ми перераховуємо на рахунки військових частин допомогу, фінансову допомогу. І сьогодні дійсно я дуже вдячний тому, що ви теж будете приймати рішення щодо підтримки військових частин, які боронять Україну, боронять Харківщину. Вдячний вам за підтримку, вдячний вам за допомогу, і ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Рішення прийнято одноголосно.